Що може статися за зачиненими дверима? Тепер вон отсюда! Щоб омріяне та солодке завтра. О том, що нужно біжати оттуда, у мене даже мислі в голову не приходило. Стало нестерпним та жорстоким сьогодні. Страх у твоєму домі. У будні на Інтерплюс. Тайны месть и цепь старых неразгаданных преступлений. Послевоенные годы. 60-е, 70-е, перестройка. Когда не было современных средств слежения и медицинских экспертиз. Когда преступники могли легко запутать следы. Отпечатков пальцев нет, улик нет, человека тоже нет. Когда следователям приходилось рассчитывать только на себя. Откуда взялось царское золото на выжженной полтавской земле? А ход дела мог решить один единственный вещдок. Обычная старая пожелтевшая газета, военный билет, татуировка. Расследование самых громких уголовных дел. Чи насправді голод не тітка? Це просто катастрофа, я пишка, толста. Як правильно їсти, аби не переїдати? Жуй 33 рази, щоб їжу можна було пити. На які вбивчі дієти вас можуть посадити маркетологи? Ми живемо в епоху нарцисизму. Кого ми бачимо на подіумі? Ми бачимо дуже худеньку, нам це, ну, як би, насаждається. Як зупинити відчуття голоду? Чернігівщина – одна з перших областей, яка прийняла на себе найпотужніший удар ворожого наступу. Чорнобаївка стала відомою на всю Україну. Він відважно боронив небо від ворожої авіації. Буча, Ірпінь, Волноваха, Ізюм, Маріуполь і десятки інших зруйнованих та понівечених українських міст. Я Андрій Данілевич, і я буду розповідати історії війни наших людей, щоб цей жах був припинений і більше ніколи не повторився.